Розпочинаємо, і з величезним задоволенням буду представляти нашу першу спікерку із темою епідеміології астми. Відповідаємо на зростаючий виклик. У нас на зв'язку доктор кандидат медичних наук, доцент кафедри пропедевтики та внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, член Асоціації лікарів Поділля Наталія Степанівна Слепченко. Доброго дня, вельмишановні організатори конференції, доброго дня, вельмишановні колеги. Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні я буду говорити з вами про бронхіальну астму. І хочу почати з історії, тому що вона у лікуванні бронхіальної астми дуже цікава. І першим зафіксованим хворим на бронхіальну астму був персонаж гомерівської Іліади Махаон, який страждав від періодичних нападів утрудненого дихання. І лікарі рекомендували бедоласі, теж, до речі, лікарів і хірургу, носити на шиї амулет з бурштину. На жаль, це не допомогло, і Махаон загинув, хай і не від астми. Геродот, який у своїй праці «Історія в 9 книгах» припустив, що між нападами ядухи і топорами року існує тісний взаємозв'язок. І це був вже серйозний натяк на розуміння бронхіальної астми. Гіппократ у своїй «Корпус Гіппократіку», подарувавши захворювання його назву вже астма, визначив причиною її появи холод та вогкість, рекомендував вдихати дим, який утворюється при спалюванні трави ефедри. Ефедра – це хвойник, і вона стала прообразом інгаляційної терапії, небулізації, напевне, да? А ефедрин, який входив до її складу, обмежено використовується для лікування бронхіальної астми і досі. Також хочу задати вам запитання, чим найчастіше лікували кашель, астму і навіть пневмонію з кінця 19-го до середини 20-го століття? Це було не так давно. І подивіться, будь ласка, чим? Героїном і хлороформом. І навіть на просторах інтернету зберіглись упаковки їх фото. І подивіться, будь ласка, що туди входить? Алкоголь, канабіс, хлороформ, морфін. І ми всі знаємо компанію Bayer як розробника аспірину, але ж вона також і розробила, звичайно ж, в медичних цілях героїн, які широко використовували в той час як ліки від кашлю, пневмонії і астми, і, зокрема, у дітей. І подивіться, будь ласка, аж до 1925 року, і поки фатальні наслідки препарату не стали очевидними. А також люди, не дивуйтесь, використовували хлороформ, той самий, з яким у фільмах злочинці нападають на жертв, і вдихання якого спричинило, на жаль, дуже багато летальних випадків. А які ж ліки психоаналітик, дуже відомий Зигмунд Фройд, регулярно прописував своїм пацієнтам? І подивіться, будь ласка, він прописував своїм пацієнтам кокаїн, однак це не було його власним винаходом. І чимало медиків, ще починаючи з 19 століття, лікували кокаїном низку захворювань, починаючи від депресії, мігрені, зубного болю, як анальгетик і при лікуванні захворювань дихальних шляхів. І хочу зазначити те, що перші дані про бронхіальну астму були відкриті в 1980-х роках, коли Пауль Ерліх описав еозинофіли і базофіли. Мюллер, учень Ерліха, виявив еозинофіли в харкотинні хворих на бронхіальну астму і назвав їх клітинами Ерліха. І згодом Лейден та Шарко описали продукти еозинофілів, тобто характерні астматичні кристали, кристали Шарко-Лейдена. І до кінця 19-го і початку 20-го століття склались деякі теорії, які ми намагаються послідовно пояснити походження бронхіальної астми. Це і рефлекторно-судомна теорія неврозу, і інтоксикаційна, і теорія бронхоспазму. І починаючи вже з 20-х років 20-го століття, метою припинення бронхіального астматичного нападу стали використовувати гормон мозкового шару, надмірникових залоз адреналін, а з кінця 40-х років препарат коркового шару, глюкокортикостероїди. І значний прогрес уявлення про імунологічні механізми астми було досягнуто завдяки дослідженням Ішіака і авторів, які відкрили в 1966 році
році особливий клас білків – імуноглобуліни І. І дуже часто наразі, до сих пір, да, ми використовуємо цей показник. І ці імуноглобуліни І встановлено, що мали здатність до фіксації на поверхні клітин. І було доведено приналежність до цих білків основної маси реагінових антитіл. І ці відкриття та серія подальших робіт дозволили вже визначити рівень імуноглобуліну в крові та субстрактах організму, довести його зв'язок з атипічною формою бронхіальної астми, зрозуміти механізми взаємодії клітин та алергії при бронхіальній астмі і розширити уявлення про генетичні механізми розвитку бронхіальної астми. І в 1995 році була розроблено та видано глобальну ініціативу з астми Джина. Вона була вперше розроблена в 93-му році, але роздрукована і дуже серйозно поширена в 1995-му. Там, де бронхіальна астма вже була визначена як хронічне запальне захворювання дихальних шляхів, і в якому бере участь багато клітин. Розінофіли, опасисті клітини, лімфоцити і так далі. І повертаємося до сьогоднішнього дня і хочу наголосити на тому, що у нас є дані поширеності бронхіальної астми в світі і в Україні. Подивіться, будь ласка, поширеність бронхіальної астми в світі досягає 10%, в США 3%, в Швеції 1%, Німеччини 0,6%, Болгарія 1,5%, Польща 5,4%. В Україні офіційна статистика – це 0,55%. Але все ж таки ми сьогодні поговоримо з вами про цифру більш реальну – це 0,7%. І я сьогодні розкажу, як ця цифра взялась. І подивіться, за офіційною статистикою, в Україні наразі знаходиться близько 210 тисяч хворих на бронхіальну астму, і тому поширеність складає 0,55%. І 359 тисяч хворих на ХОЗЛ, і поширеність офіційна – це 1,1%. Ці показники, на жаль, ми всі розуміємо, значно нижчі за середньосвітові, і фактична поширеність бронхіальної астми може досягати від 3 до 5%, а ХОЗЛ – до 4%. Чому? Тому що в Україні високий рівень недодіагностованості бронхіальної астми і ХОЗЛ, і тому реальна кількість хворих може становити близько мільйона осіб. І ступінь поширеності захворювання в кожній країні залежить, звичайно ж, від дуже багатьох факторів. Це і екологічний статус, це і рівень діагностики, і алергічні подразники – це рослини. І хочу вам показати пацієнтопотік за діагнозом бронхіальна астма, який зріс понад 20% за даними статистики 2023 року. І причому, незважаючи на падіння показників і звернень в період COVID-19, незважаючи на те, що населення України значно зменшилось з початком повномасштабного вторгнення та гіподіагностику бронхіальної астми, якраз включення цих комбінованих препаратів в програму «Доступні ліки» стало передумовою надання пацієнтам якіснішого лікування бронхіальної астми та збільшення кількості пацієнтів з бронхіальною астмою, що лікуються. І в розрізі спеціальностей збільшився пацієнтопотік у сімейних лікарів і педіатрів, у пульмонологів і алергологів він не змінився у період з 2022-2023 року. І це є результатом попередньої взаємодії спеціальностей в рамках медичної реформи. І подивіться на ці дуже цікаві цифри. Це прогноз кількості пацієнтів з бронхіальною астмою відносно поширеності за статистичними офіційними даними, які ми отримали з сайту МОЗ, з даних офіційних Хелсі і так далі. І якщо взяти прогноз за офіційний прогноз, опублікований за 2017 рік, населення України складало 42 мільйони і більше. Так? І кількість людей на бронхіальну астму складала 212 883 людини, і звідти і взялась статистика 0,5 поширеність хворих з бронхіальною астмою. Але, подивіться, будь ласка, вже за 2024 рік населення України значно зменшилось.
По приблизним показникам воно відповідає цифрі 33 мільйони. І вже за 2024 рік, хоча він ще не закінчився, вже діагностовано 198 тисяч зареєстровано пацієнтів з бронхіальною астмою. А рік ще не закінчився. Ця цифра, звичайно, буде більше, і це вже виходить 0,6% статистично. І якщо застосувати математичні моделі і спрогнозувати те, що населення і України буде ще дещо зменшуватись, і ми бачимо, що збільшується пацієнтопотік, то ми можемо прогнозувати, що ця цифра збільшиться до 0,72% або навіть у 2026 році і до 0,76%. Це за реалістичним прогнозом, а за оптимістичним прогнозом цей показник може перевищити і 1% населення України. І також подивіться, будь ласка, на кількість хворих на бронхіальну астму за даними Хельсі. Це кількість унікальних пацієнтів, яка екстрапольована на кількість спеціалістів. І ми бачимо, що за дані за 2024 рік, що пацієнтів з БА у сімейних лікарів вже зареєстровано більше 190 тисяч, а пацієнтів з БА у педіатрів більше 45 тисяч. І загальна сума сягає 235 тисяч 379 пацієнтів, і що і складає оту реальну цифру 0,7. Тобто та статистика, яка була попередня щодо розповсюдженості пацієнтів з бронхіальною астмою, це 0,5%, на жаль, не відповідає дійсності. І ми порахували і виявили, що цей показник вже сягає 0,7. Що ж нам рекомендує Джина у 2024 року для лікування дорослих і підлітків старше 12 років? Вона рекомендує нам, як і починаючи з 2023 року, два шляхи лікування бронхіальної астми. Це шлях один, він переважний шлях, це ви бачите його більш зверху, і знизу ви бачите шлях два, це альтернативний шлях. Звичайно, рекомендовано, якщо є всі для того передумови, використовувати шлях один. Що це за шлях один? Це той шлях, який нам дозволяє використовувати схему МАРТ-терапії, починаючи зі сходинки 3, потім сходинка 4 і сходинка 5. Це коли ми використовуємо один інгалятор як для підтримуючої терапії, так і для зняття нападів. І ось подивіться, будь ласка, починаючи з кроку 3, ми використовуємо низьку дозу кортикостероїда з форматеролом для постійного використання, для підтримуючої терапії основної нашої базової у дозі 160 на 4,5. На кроці 4 ми можемо розглянути середню дозу, це вже доза 320 на 9 мікрограм по одному вдоху 2 рази на день. І крок 5 ми можемо розглянути вже підвищення дози до 640 на 18, і можемо розглянути додавання до терапії М-холінолітика тривалої дії, і якщо є можливість, ми можемо розглянути використання моноклональних антитіл, які також розписані. І для зняття нападів нам рекомендовано використовувати не сальбутамол, а також низьку дозу інгаляційного кортикостероїда з фарматеролом. Підкреслюю, що для зняття нападів ми використовуємо виключно низьку дозу. Для дорослих і дітей старше 12 років ця доза складає 160 на 4,5. І хочу зазначити, що починаючи з 2022 року, ми дуже на це очікували, і ми дочекалися, що комбінації для лікування бронхіальної астми і ХОЗЛ увійшли у програму «Доступні ліки». І наші пацієнти змогли безкоштовно отримувати даний вид терапії. І подивіться, будь ласка, з кожним місяцем і з кожним роком призначення лікарів і відповідно отримання нашими пацієнтами достойної терапії за знижками або деякі препарати безкоштовно все більше і більше росте, і це тільки на благо нашим пацієнтам. І хочу зробити невеличкі ремарочки щодо того, які ж зміни відбулися, починаючи з джина 2023 року, і які підтвердили свою ясність і коректність у джини 2024 року. Трошечки змінена термінологія стосовно препаратів для лікування бронхіальної астми. Додано таблицю, яка роз'яснює значення термінів препарат для підтримуючого лікування і препарат для контролю симптомів.
Там, де це доречно, термін препарат для контролю симптомів хвороби було замінено на термін препарат для підтримуючого лікування або інгаляційний кортикостероїд вмісне лікування. Запроваджено термін протизапальний препарат, який швидко усуває симптоми. Цим препаратом можуть бути інгаляційний кортикостероїд або комбінація інгаляційного кортикостероїда з бета-2-агоністом короткої дії в режимі застосування за потреби. Тобто раніше, багато років тому, ми використовували з цією метою сальбутамол. Наразі ми сальбутамол самостійно не використовуємо. У шляху 2 ми його використовуємо виключно разом з комбінацією з інгаляційним кортикостероїдом, а шлях 1 – це низькі дози інгаляційний кортикостероїд з форметоролом. Нагадаю, доза 160 – на 4,5. Які ще зміни відбулись? До алгоритму лікування бронхіальної астми у дорослих та підлітків, а саме шлях 2, нам рекомендовано включити інгаляційний кортикостероїд з бета-2-агоністом короткої дії. І це включення ґрунтується на клінічних дослідженнях за участю пацієнтів, що отримували підтримуюче лікування на кроках 3 і 5. Використання будесаніт сальбутамол як препарату для полегшення симптомів доведено, що зменшує ризик тяжких загострень, якщо порівнювати, що пацієнти будуть використовувати тільки монотерапію з сальбутамолом. Комбінація інгаляційний кортикостероїд з бета-2-агоністом короткої дії не рекомендовані для лікування підтримуючої терапії. Ця комбінація рекомендована виключно для зняття нападів і то шляху 2. Альтернативного шляху. І незважаючи на включення інгаляційних кортикостероїда з бета-2-агоністом короткої дії до шляху 2, шлях 1 з використанням режиму МАР-терапії, це інгаляційний кортикостероїд з форметоролом за потреби, залишається опцією, якій слід беззаперечно віддавати перевагу у дорослих та підлітків. Також нам додано практичні вказівки щодо препаратів і доз для шляху 1. Більшість доказової бази для режиму MART і вся доказова база для режиму AIR ONLY стосується саме порошкових інгаляторів будесаніт форматерол. Бекламетазон з форматеролом, який також з'явився на ринку України, схвалений також для режиму МАРТ-терапії, але у дозі 100 на 60 мікрограм. І при використанні за потреби пацієнти повинні робити одну інгаляцію саме інгаляційного кортикостероїду з форматеролом в разі потреби для полегшення симптомів або при фізичному навантаженні чи при контакті з алергеном. І дуже серйозно хочу наголосити вашу увагу на тому, я виділила навіть червоним кольором шрифт, що сумарна кількість, сумарна, це і для підтримуючої терапії, і для препаратів для зняття нападів, сумарна кількість інгаляцій будесаніт з форматоролом у дорослих не має перевищувати 12 інгаляцій на добу, а у дітей 8 інгаляцій на добу. Також я вважаю дуже важливий цей слайд, дуже важлива інформація, що таке високі, низькі і середні дози для препарату, наприклад, Буфомікс і Зіхелер, коли ми використовуємо комбінацію будесаніт з форматеролом. Для дорослих і дітей старше 12 років низька доза – це є доза 160 на 4,5. Середня доза – це 320 на 9, один вдих, два рази на добу. А висока доза – це вже доза вище 640. Тобто ми не маємо плутати і проводити аналогії з іншими препаратами. Також, які ще зміни? В розділ по вибору інгалятора додано питання щодо турботи про довкілля. І, звичайно, спочатку треба обрати оптимальний препарат, який здатен забезпечувати меншу кількість загострень і контроль симптомів. З придатних для цього препарату доставкових пристроїв треба обрати той препарат, який пацієнт зможе правильно застосовувати. Тобто доставковий пристрій має бути зрозумілим до використання і реальним до використання пацієнтам різних категорій, особливо пацієнтам старшого віку, яким тяжче зрозуміти деякі рекомендації. І якщо два і більше варіантів
У нас є який доставковий пристрій, треба вибрати, то, звичайно, ми обираємо той пристрій, який має найменший вплив на довкілля, враховуючи газ пропелент, враховуючи можливість переробки, так, і виробництва. І я на кожній своїй доповіді наголошую, що вкрай важливо перевіряти техніку інгаляції і коректувати її в разі необхідності, коли ми призначаємо той чи інший доставковий пристрій. Також хочу зазначити, що терапія астми має бути, звичайно, спрямована на контроль захворювання, на зменшення ризику загострень захворювання, і це все включає такі фактори. Це, звичайно, ми маємо обрати ту терапію, яка має високу ефективність і прихильність. Тобто пацієнт має мати швидкий ефект від лікування, має мати зручну і зрозумілу схему лікування. Це, звичайно, рекомендує вся Європа, всі європейські накази, і наш український наказ, наша українська настанова. Це режим МАРТ-терапії. Необхідно дуже уважно підбирати інгалятор, який підходить безпосередньо кожному пацієнту. Це той інгалятор, при застосуванні якого буде менша кількість якихось критичних помилок. Це працювати над прихильністю саме до інгалятора, щоб пацієнт зрозумів, як його приймати, і виконував ваші рекомендації правильно в тих дозах і з тією кратністю, яку ви йому прописали в своїх призначеннях. І, звичайно, для пацієнта надважливо, особливо в даний час, це доступність для пацієнта і вартість, і постійну наявність в аптеках. Ну, звичайно, ігнорування хоча б однієї з цих умов не дозволить досягти цілей лікування наших пацієнтів. На кожному візиті ми навчаємо пацієнта, і Джина, починаючи з 23-24 року, наголошує на тому, що навчання пацієнта правильній техніки інгаляції відіграє надважливу роль у подальшому контролі симптомів, і доставковий пристрій має бути легким і зручним у навчанні. І я пропоную вашій увазі доставковий пристрій EasyHaler. Ви бачите його на екрані. Він не потребує активації вдохом, він має лічильник доз. Легко перевірити, чи пацієнт вдихнув повноцінну дозу препарату, і легко та швидко опановується пацієнтами. Досить гарно і легко навчати їм користуватись, тому що для цього потрібно всього-навсього 3 кроки: струсити, натиснути і вдихнути. Тобто все дуже просто. Але все ж таки деякі пацієнти дуже часто викривлюють техніку інгаляції. Я це бачу щоразу, коли я контролюю призначення своїх пацієнтів. Не дивлячись на те, що є пацієнти, які лікуються в мене особисто роками, яких особисто я навчила техніки інгаляції тим чи іншим пристроєм, кожного разу вони приходять до мене на візит, і я бачу якісь інші техніки. Вони для себе знаходять якісь, на їхню думку, більш зручні модифікації вживання інгалятора, але це виходить так, що вони тільки перешкоджають гарній доставці препарату в дихальні шляхи. І для того, щоб зменшити кількість цих помилок, я зробила на Ютубі канал. Там доступні доставкові пристрої, будь-які, всі, що є на фармацевтичному ринку України. І дуже часто я своїм пацієнтам перекидаю відео для того, щоб пацієнт міг спокійно вдома ще раз подивитися, як правильно вдихати той чи інший інгалятор, і в тому числі препарат EasyHaler Bufomix, да, до діючих речовин, якого відноситься формадерол з будесонідом. І також абсолютно гарна новина для нашої країни – це те, що препарат Bufomix EasyHaler з 3 дозами зайшов у програму «Доступні ліки». Це доза 80 на 4,5, 160 на 4,5 і 320 на 9. І хочу зазначити, що родина продуктів EasyHaler має багаторічний робочий стаж в клінічній практиці, починаючи з 1990 років. І на вигляд вам може здатись, що це однакові пристрої, але за ці роки пристрій модифікується і постійно покращується, і удосконалюється, так, фінськими інженерами, тому що це фінський препарат. І в Україні зараз знаходяться продажу інгалятори останньої модифікації 2014 року. Хочу нагадати, що до складу препарату Bufomix входить препарат форматерол, це препарат бета-2 ганіз тривалої дії, який має таку родзинку, що він має і тривалий ефект більше 12 годин, але ще він спрацьовує за перші
3 хвилини, що є дуже важливим для нього. І, звичайно, це інгаляційний кортикостероїд будесонід. Це один з найкращих інгаляційних кортикостероїдів, які представлені на ринку, фармацевтичному ринку України. Він має швидку дію, він має тривалий ефект, він має найкращі показники найкращої протизапальної дії. І ми можемо приймати даний препарат у режимі МАР-терапії, коли ми приймаємо його для базової терапії, як ми її зараз називаємо підтримуючий, тобто коли ми призначаємо відповідно до кроку 3-4-5 у низькій, середній або високій дозі, і буфоміксом 160 на 4,5 мікрограм ми знімаємо також і напади. Але не забуваємо, що сумарно до 12 інгаляцій на добу у дорослих. І хочу сказати, що ви бачите на розрізі доставковий кріст Easy Heller. Він демонструє найвищий турбулентний потік повітря серед інших інгаляторів. І він навіть при низькому інспіраторному потоці від 20 літрів на хвилину дозволяє забезпечити гарну точність дози. Також, що дуже важливо, те, що інгалятор EasyFailer стійкий до впливу вологи, і це показали дослідження, які представлені на даному екрані. Тобто він не псується при заморожуванні, розморожуванні, при вологі він захищений, при вібрації і при падінні. Тобто абсолютно спокійно ви можете його використовувати навіть в таких досить неблагоприємних умовах, які описані на даному слайді. І хочу наголосити на трагедії використання короткодіючих бета-2 агоністів. Це сальбутамол, вентолін. Да, це препарати, які ми маємо використовувати. Да, вони залишаються в мають своє невеличке, підкреслю, місце в останніх гайдлайнах лікування бронхіальної астми чи ХОЗЛ, але якщо пацієнт перевищує дозування, він буде мати дуже багато побічних дій. І ми маємо на це наголошувати. І от якраз буквально вчора пройшов, чи позавчора пройшов астма-конгрес, і Юрій Іванович Пещенко, на рекомендації якого ми звертаємо увагу в першу чергу, це та людина, яка нас вчить, яка нас збирає пульмонологів, так, і рекомендації якого відображені в наших наказах і настановах. І хочу сказати, що він вкотре наголошував про трагедію надмірного використання сальбутамолу. І Джина пише, що коли засобом для полегшення симптомів є короткодіючий бета-2 агоніст, то низька прихильність до лікування контролюючим препаратом народжає пацієнта на ризики, які пов'язані з монотерапією. І подивіться на ці жахливі показники. Використання більше 3 балончиків на рік. Згадайте, будь ласка, ваших пацієнтів, що багато з них більше 3 балончиків на місяць, на жаль, використовують. Да? І подивіться, якщо використовувати більше 3 балончиків на рік, це пов'язано з підвищеним ризиком звертань у відділення невідкладної допомоги. А якщо використовувати більше 12 балончиків на рік, тобто більше 1 балончика на місяць, це пов'язано з більшим ризиком смерті. Тобто дуже непростий препарат, він місце його є, але зараз є інші режими, якраз режим МАР-терапії, коли ми не маємо потреби у його використанні. І подивіться, будь ласка, у 2021 році, не дивлячись на нові накази, на рекомендації Джина щодо застосування режиму МАР-терапії, продано 490 тисяч упаковок. 2022 рік – 336 тисяч, 2023 рік – 370 тисяч. Але це те, що ми бачимо через доступні ліки. Але скільки ж короткодіючого бета-2 агоніста ми отримали з гуманітарною допомогою? Скільки пацієнти купують його самостійно? Тому думаю, що ці цифри значно більші, ніж ми бачимо зараз на екрані. І ще раз хочу наголосити на режимі МАР-терапії, на цьому унікальному, сучасному підході для лікування бронхіальної астми. Це підхід режим одного інгалятора, коли одним інгалятором ми лікуємо базового пацієнта і їм вже знімаємо напади. Це знижує ризик загострень, це покращує щоденний контроль, це зменшує вираженість симптомів при необхідності і зменшує використання фіксованих таких комбінацій, да, з інгаляційним кортикостероїдами, бета-2 агоністом тривалої дії. І використання
комбінації саме будесаніт з фарметеролом для щоденної підтримуючої терапії та усунення симптомів бронхіальної астми. Тобто Пуфоміксі і Зехеллер – це рекомендована комбінація джина 2024 року для режиму МАРТ-терапії. І ще раз наголошу на тому, що безкоштовне лікування за програмою «Доступні ліки» у трьох дозах. Також ще раз хочу з вами проговорити те, що Джина 2024 року рекомендує обрати саме той інгалятор, який має найменший несприятливий вплив на довкілля, враховуючи виробництво, газпропелент і можливість переробки. І саме вуглецевий слід сухопорошкових інгаляторів EasyHeller в 13 разів менший порівняно з дозованими інгаляторами, які працюють на пропеленті. Тому, звичайно, зважайте, будь ласка, і на довкілля. І також новиночка для вас, нова інформація, яка може бути для вас дуже корисною, я вважаю, тому що вона, я сама, коли її вперше побачила в наших рекомендаціях, зважила на те, наскільки вона доступно подана. Так? Як? Це чек-лист для лікаря і пацієнта. Це наші з вами рекомендації для полегшення спілкування з нашими пацієнтами. Почнемо з першого – діагноз. Нам пояснити треба пацієнту, що таке бронхіальна астма. Коли ми виставляємо вперше нашому пацієнту цей діагноз і пояснити, що це хронічний характер цього захворювання. Да, можливо, ремісії, але це те захворювання, яке буде супроводжувати пацієнта все життя. І пацієнт має бути до цього готовий, і завдяки цьому він має бути прихильний до терапії, тобто він має постійно обстежуватись, регулярно звертатись до лікаря і контролювати свої лікувальні препарати, тобто переходити зі сходинки на сходинку, якщо в цьому буде потреба. Звичайно, ви маєте описати пацієнту симптоми, які можуть супроводжувати це захворювання, щоб він не хвилювався, не панікував і знав, що це ті симптоми, які характерні саме для бронхіальної астми. Це, звичайно, задишка. Це, причому, може, це задишка експіраторного характеру, коли пацієнту тяжче зробити видих. Це свистячий звук при диханні. Свісти, візинг, це відчуття скутості грудної клітки і кашель. Кашель при бронхіальній астмі зазвичай сухий. Іноді він може турбувати, іноді він може не турбувати, але в період загострень він посилюється і пацієнт має це розуміти. І якщо приєднується інфекційне загострення, то, звичайно, іноді він може бути із харкотинням, і причому з бактеріальним харкотинням, тим нашим гнійним, коли воно стає жовте або зелене. Також дуже важливо пояснити тригери астми. Звичайно, їх треба в першу чергу виявити, це провести лабораторну діагностику і визначити або, можливо, сконтактувати з алергологом, якщо в тому є потреба. Хоча зараз в приватних лабораторіях найчастіше, звичайно, є дуже широкий спектр лабораторних обстежень, коли ми можемо виявити, на що саме в даного пацієнта алергія і що саме стане тригером виникнення тих симптомів. Так? Тобто, що таке тригер? Це фактор, який може спричинити загострення. І нам треба його виявити і його уникнути по можливості. Серед основних тригерів може бути алергеном. Це пилок, домашній пил. Багато дуже може бути різних цих алергенів. Проведіть обстеження специфічних імуноглобулінів і визначте, на що конкретно в даного пацієнта алергія. І ви тоді попросите пацієнта по максимуму, наскільки це можливо, уникнути його. Це може бути тютюновий дим. Звичайно, ми маємо попередити, що при стресі може бути напад бронхіальної обструкції, при фізичному навантаженні, при переходу теплого повітря з теплого в холодне приміщення. І ви завжди маєте пацієнту наголосити на тому, що він завжди має з собою мати інгалятор, щоб зняти напади. І ми з вами говорили, що це не сальбутамол, це інгаляційний кортикостероїд з формадеролом у низькій дозі 160/4,5. І, звичайно, ми надаємо рекомендації, щоб він по можливості уникнув тригерів, які ми з вами знайшли. Лікування та медикаменти. Ви маєте пацієнту розписати план лікування. Бронхолітики для швидкого полегшення симптомів і протизапальні препарати. Роз'яснити різницю, що таке швидкодопоміжні препарати і що таке підтримуючі препарати. І пояснити важливість регулярного прийому підтримуючих ліків навіть у період ремісії. Да, завдяки сходинкам ми можемо піти на саму маленьку дозу 160/4,5, але іноді пацієнт тиждень-два, йому стало краще, він думає, а, кину лікування.
Треба пояснити, що це не можна, тому що дуже швидко він повернеться до загострення, і ви вимушені будете призначити йому вже сходинку вище, коли ви будете застосовувати середні дози. Тому ви маєте попередити пацієнта, щоб не раніше через 2-3 місяці ми можемо переглянути терапію. І ні в коєму випадку він не має її відміняти самовільно. Правильне використання, ми з вами про це говорили, постійно показувати, як користуватись інгаляторів. Я вам скажу чесно, я дуже часто прошу у пацієнтів, коли вони використали свої інгалятори, залишити їх мені. І у мене завжди є, я їх зазаражую, і у мене є завжди доставковий пристрій, який я беру в руки, він, наприклад, пустий або просрочений, да, я іноді прошу у медичних представників. І я завжди можу, безпосередньо тримаючи в руках, показати пацієнту, як їм користуватись. Немає такої можливості, нічого страшного. Я прошу пацієнта, ідіть в аптеку, купіть препарат, поверніться, будь ласка, до мене. І я вперше з ним сама розпаковую упаковку і показую, як правильно використати саме на тому інгаляторі, який він придбав у фармацевтичної сітці. Тобто ми маємо переконатися, що він або його близькі, чоловік, дружина, діти, засвоїли техніку інгаляції, допоможуть йому її використовувати. І не забуваємо, да, що ми можемо використовувати спейсери, які ми також можемо використовувати, коли ми вдихаємо аерозольні інгалятори. План дій при загостренні пацієнт має мати. Ви йому маєте пояснити, як розпізнати наближення загострення. Тобто ви скажете, що збільшиться частота симптомів, збільшиться нічні пробудження через задишку, через кашель. І ви маєте розповісти, коли звертатися за медичною допомогою, коли симптоми не знімаються після інгаляції. І ще додам від себе, завжди рекомендую пацієнтам використовувати пікфлометри. Коли пацієнт в цифрах бачить, що в нього знижуються різко показники, він чітко бачить критерії, що оп, в мене знизились показники. А оцей єдиний показник пікової швидкості видиху, він же корелює з показником ОФВ-1. Тобто це ви фактично як виконали міні-спірометрію. Так? І пацієнту це пояснили, що як тільки у вас почали падати показники, зверніться срочно знову до мене, і ми будемо дивитися, чи це в нас не почалось загострення бронхіальної астми. І навчити пацієнта вести щоденних симптомів, коли пацієнт записує щодня або два рази на добу, в залежності від його зайнятості, свої симптоми. І якщо він таки придбав пікфлометр, він абсолютно недорогий, його можна купити на ринку і на фармацевтичному ринку, я маю на увазі, і за 300 гривень, тобто і використовувати його роками, десятиріччями, його досить складно поламати, да? Хіба що там на ньому пригати або їм кидатися. Так? Тому, звичайно, він записує свої показники, і він може помітити прогрес або на краще, коли ми йому призначили гарну терапію, або на погіршення і помітити, що перебіг його хвороби погіршується. Звичайно, ми маємо пояснити пацієнту, що він має профілактувати інфекції, вибачте. Ми маємо рекомендувати таким пацієнтам, як з астмою, так і з хронічним обструктивним захворюванням легень, вакцинацію проти грипу, проти пневмококу, тому що кожне загострення може провокуватись як вірусами, ну, кстати, так і бактеріями також. Звичайно, надати рекомендації щодо уникнення інфекцій, які можуть провокувати загострення, тобто менше контактувати з хворими пацієнтами. Це, звичайно, поради щодо способу життя. Це регулярні фізичні вправи під контролем. Тобто, звичайно, ви маєте вказати, що це за фізичні вправи. Звичайно, пацієнт з астмою не має бігти в тренажерний зал і виконати, там, наприклад, віджим на максимумі там, зі штангою з великою вагою. Ні, звичайно, ні. Я завжди рекомендую своїм пацієнтам мати крокомір, якщо є можливість, і дивитись за добу, щоб було не менше 7 тисяч кроків. Так, доходити потім з часом до 10 і так далі. Це дуже важливо. Звичайно, це правильне харчування, вживання достатньої кількості рідини, ну і уникнення стресу, наскільки це можливо. Підкреслити важливість відмови від паління, це зрозуміло, і уникати пасивного паління, коли людина вдихає пари людини, яка палить. Необхідно пояснити необхідність регулярних оглядів для оцінки ефективності лікування і можливих коригувань. Дійсно, так, ми ж переходимо зі ступіньки на ступіньку. Да, можливо, вже прийшов час, коли ми зменшуємо терапію, або треба її підсилити.
І, звичайно, ми підтримуємо пацієнтів, пояснюємо, що з астмою можна жити повноцінним життям за умови правильного контролю хвороби. І в нас дуже багато прикладів. Є футболісти, є спортсмени відомі, є відомі оперні співаки, які багато років хворіють на бронхіальну астму і виконують дуже серйозні фізичні, різні фізичні і емоційні навантаження. І при цьому живуть тривало і взагалі помирають навіть не бронхіальної астми, а від інших, можливо, навіть супутніх захворювань. Головне правильно призначити підтримуючу терапію і не використовувати її в надмірних дозах бета-2 агоністи короткої дії. Все, так? І надаємо інформацію про групи підтримки або інші ресурси для пацієнтів з бронхіальною астмою, їх безліч. Ну що ж, я завершила свою доповідь. Я вірю, що вона була корисною для вас. І я дякую всім вам за увагу. І, звичайно, дякую Збройним силам України за те, що ми можемо іноді з вами збиратись. За те, що ми маємо можливість отримувати нову інформацію, обмінюватись досвідом і лікувати наших пацієнтів. Слава Україні! Дякую. Героям слава, Наталія Степанівна, дуже вам дякую за цікаву доповідь. Слухали дуже уважно. І є кілька запитань. Якщо ви не проти, я їх озвучу. Приділіть, будь ласка, ще кілька хвилин вашого часу. Як ви вважаєте, чи повинен пацієнт на кожному візиті демонструвати техніку інгаляції? Так, ви знаєте, я хочу зазначити, що в своїй презентації я досить велику увагу приділила цьому пункту, і хочу сказати, що обов'язково на кожному візиті пацієнт може забути, може не зрозуміти, тому саме техніку інгаляції необхідно, щоб демонстрував пацієнт на кожному візиті. Я, наприклад, своїх пацієнтів прошу, щоб вони приходили зранку, не вдихаючи інгалятор, і я можу їх зібрати скарги, провести фізикальне обстеження. Можливо, зробити спірометрію, якщо є в тому потреба, а потім вже прошу вдихнути інгалятор і коригую техніку інгаляції. Я вважаю, що це треба робити обов'язково. Дякую вам за відповідь. Чи може підвищитись контроль симптомів бронхіальної астми на тій самій комбінації завдяки іншому доставковому пристрою? Ви знаєте, я вважаю, що якщо ми призначаємо пацієнту гарні препарати з гарними діючими речовинами, в даному випадку ми говоримо про будесаніт і форматерол, то все буде залежати від техніки інгаляції. І я думаю, в кожного є своя прихильність до того чи іншого доставкового пристрою. Якщо ви бачите, що пацієнт дуже, ви змогли йому пояснити, він вас зрозумів, коли ви йому рекомендували доставковий пристрій EasyHaler, то я думаю, що це буде і відповідь на це запитання. Головне, я б сказала, це прихильність до лікування, і якщо пацієнт в правильних дозах, з правильною кратністю використовує свій доставковий пристрій, то я думаю, що все буде добре і лікування буде дієвим у даного пацієнта. І ще одне запитання від наших глядачів: яка правильна тактика переведення пацієнта з однієї комбінації на іншу, з флютеказон сальматерол на будесоніт форматерол? Ви знаєте, ми для кожного препарату маємо враховувати, що таке для, наприклад, будесаніду з форматеролом, що для нього є низька доза, середня і висока. І хочу наголосити, що для будесаніду з форматеролом низька доза для дорослих і дітей це 160 на 4,5, середня то 320 на 9. І також ми можемо іноді використовувати високу дозу, це 640 і вище. То для комбінації з сальметеролом, так, флютіказон сальметеролом, ми з вами маємо розуміти, що низька доза це 250 на 50 і висока доза це 500 на 50. Тобто ми, перераховуючи, маємо переходити з середньої дози на середню або з низької на низьку, або з високої на високу. Можливо, мої колеги хочуть мене поправити чи щось додати, я з задоволенням вислухаю їх думку. Наталія Степанівна, дуже вам дякую. Багато схвальних відгуків в нашому чаті. Дякую, що доєдналися сьогодні до нас, відповіли на запитання і до нових зустрічей.